водій повинен знати правила дорожнього руху і їх виконувати. Цією аксіомою хмельницький викладач теорії водіння Євген Купрати послуговується майже 60 років. Після його уроків іспити здають з першого разу. Чоловік переконаний, оволодіти теорією водіння можуть всі. У мене був один парень, я кажу, чого ти не пишеш, а я не вмію писати. Я даю йому читати, а він по буквам читає. То він приходив на заняття, заняття починається в 17:00, він приходив в 16:00, а то раніше сидів і вчив. Пішов і здав без єдиної помилки. Секрет успіху простий, потрібно бути відвертим і чесним з учнями. Каже, більше уроки має з хлопцями, з дівчатами менше проблем. Вони усидчиві. Хлопці трохи не так. Хлопці приходиться заставляти, а дівчат не треба заставляти. За час роботи Євгена Купратова десятки разів доповнювалися правила дорожнього руху, удосконалювалися самі автомобілі, змінювалися методики викладання. Чоловік самотужки конструював спеціальні апарати для підготовки учнів, щось на кшталт сучасних комп'ютерів. Накажу слухача, бо свій апарат. Давали можливість йому рішати всі білети. Я міг робити тестування і навчання, так як в комп'ютері є. Вихідними Євгену Купратому виповнюється 80. Втім, йти на заслужений відпочинок чоловік не поспішає, та й керівництво не відпускає. З моєї сторони, як керівника, я ще попросив би його, щоб він попрацював і не один рік в нашій школі. Юрій Курочка, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.